Шановні випускники, 30 травня цього року Київський національний торговельно-економічний університет буде відзначати своє свято День університету. В цей день зберуться викладачі, студенти, друзі університету і, головне, випускники. Кожен університет можна оцінювати за різними здобутками, за числом наукових праць, за впровадженням наукових розробок, за визнанням у освітнянському середовищі, за визнанням в суспільстві. І серед цих показників найбільш вагомим є успіхи наших випускників. Тобто ваша кар'єра, ваш життєвий шлях і є критерієм оцінки нашої діяльності. Наступного року виповнюється 50 років з дня утворення Київського національного торговельно-економічного університету. Ми готуємося до цієї дати. Я думаю, що якраз ваша участь в нашому святі, ваша інформація про ваші успіхи, про ваш життєвий шлях буде для нас край важливою. А для вас побувати в стінах Альма-Матер – це ще раз доторкнутися до своєї юності, зустрітися з друзями, зустрітися з вчителями. Це велика подія буде і в вашому житті. Ще раз запрошую.